З'явилися нові деталі нападу на поліцейського, який патрулював біля Нотр-Дам-де-Парі. На правоохоронця накинувся чоловік із молотком. Двоє інших патрульних тут же відкрили вогонь у відповідь. Під час атаки чоловік кричав «Це за Сирію» і називав себе солдатом халіфату. Йому 40 років і родом він із Алжиру. При собі мав посвідчення студента. Під час інциденту більше ніхто не постраждав. Було дуже страшно, адже ніхто не розумів, що відбувалося. Люди бігли у різнобіч, і ми кинулися тікати, хоча навіть не уявляли, куди й від кого.